Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Знімаємо відео про нашу нову сажалку до нашого трактора Шифінг СФ-240. Отже, сажалка в нас зараз у такому вигляді, розбірна, валяється на дворі, зараз ми її будемо збирати. Зараз, мабуть, виженемо, візьмемо трактора, підцепимо все до трактора і почнемо збирати. Сама стоїмость сажалки обійшлась вона нам в 12 тисяч гривень. Ось так, купляли в інтернет-магазині, якщо забивати в інтернеті, то АМ. У нас просто у Вінниці є їхнє відділення, вони тільки почали продавати, і виходить, в інтернет-магазині вона стоїть 12300 з копійками, але коли прийшли в магазин, почали вибирати, шукати, і вони, я так розумію, просто замають якби покупця, то вони сказали, за 12 тисяч, якщо берете, то ми вам віддамо. Ну, ми взяли, на цих радостях її купили. Вже коли приїхали, вигрузили, то оказується, що ми забули ще з собою взяти колеса, оставили в магазині. І ось як подивитися, виходить, у нас є оцього ложки, чашки, як вони називаються правильно, я не знаю. І ось я цей на кожного є цеп. І виходить, вони до кожної кріпляться. Ми забули ще взяти оці болтики. Вже їм позвонили, вони нам сказали, так, є ваші колеса, які ви забули, є ваші болтики воєнну в кульочку лежать. Ну, це не проблема, так як ми в них придивилися ще культиватор для міжрядної обробки. Там в них на сайті стоїть порядка 6600, поки це сама дешевша ціна, де я дивився по всіх інтернет-магазинах, по всіх площадках, нас іменно в Вінницькій області обійшли, подивилися, поки в них саме дешевше. То десь на цьому тижні, в серед тижня будемо забирати якраз культиватор і вже заберемо для колеса, які ми забули забрати, і для цих ложок болтики, щоб прикрутити їх на цеп. Зараз будемо робити потихеньку зборку, кажу, виженемо трактор, поставимо його, підвішуємо все на трактор і будемо збирати. Ще зразу продавець сказав, що це а-ля бомет. Наскільки це бомет, не знаю, але там буде видно, поки нас все влаштовує. Ну, так, продовжуємо нашу зборку, тепер показуємо поетапно, що ми робимо. Ось до наш стандартний палець, який йде, бачите? А ось до стандартна отверстія в сажалці. В сажалці наші. І зараз цей палець, він як в гімново полонці болтається. Що ми робимо? Ми беремо ось до обичну кусок труби, який в нас був. О, бачите, який? Навіть не буду міряти, бо немає смислу його міряти. Ми його взяли, відрізали в неї кусок, і тепер ми беремо цю трубу, вона була заширша, ось до, бачите, йде, сонце не бачу, але ось до вам має бути видно, йде шов, що вона прорізана. Ми її зараз забиваємо, ось до звідси, сюди, так же само ось до ми вже робимо другий сюди. Щоб цей наш палець не шатався, ми візьмемо його, запхнемо. Звідси заб'ємо сюди і сюди, так же з цієї сторони. І саму цю штангу ми відрегулюємо посередині, відцентруємо. Потім візьмемо за подліцо, по цьому відріжемо і приховатимо 3 або 4 рази сваркою, щоб воно просто не шаталось і нікуди не дівалось. Ну, зараз ми це зробимо, потім вже засніму, як воно у нас вийшло. Все. Так, що в нас вийшло? Дивіться, бачите? Ось до. Він тут обрізаний, цей вставлений, ось от цей другий, все воно посередині, красиво. Палець в ньому не люфтить, так же саме сама штанга, ні вліво, ні вправо. Все красиво, все працює. Поки в нас воно має отакий вигляд, взяли його, відсигосили все, все стоїть. Зараз будемо цепляти бункер і все потихеньку по очереді. Весь наш інструмент для роботи. Працюємо. Все, включення буде далі. От і все. Робота завершена. Сажалка цеплена до трактора. Тільки колес немає. Немає колес. І немає самих цих ложок. Бо ми забули колеса і болтики до ложок в Кулькові у магазині. Ну, до нас вже з магазина дзвонили, що їде культиватор. Вівторок все має бути. І ми вам все привеземо, то, що ви нас забули. Свіду воно на друзі ось таке от. Доволі таки масивна штуковина. Ось так от. Ось до наші підножки. Ось ця вся чорхня зсередини так виглядає.
Сейчас. Получается 3 плужка. Кожен плужок цепляється ось до болтом, ось до пружина. І ось до воно закручується. Може хто знає, то скажіть. Ось до два крайніх є. Дирка ще для чогось. Так же саме тут. А тут немає. Яка цьому причина? Хто знає, підскажіть. Ось так ось. Ось воно як тут все виглядає. Це ось до ми взяли. То, що я вже показував. Обварили. Все, поставили, воно тепер посередині. І все прекрасно. Все. Ставимо лайки, коментарі і підписуємося на канал. Всім до побачення.